сел, приехал. Я говорю, я би просив, щоб держава не заважала. Можливо, даже так. Тому що гандуни стали ще більш пакосні, а вміняємо люди проявили всі свої хороші сторони. Тобто реально всі вскрились. У мене от. Свобода не має граней. Її сутність безмежна. До байкерів можна ставитись по-різному. Їх можна сприймати як явище, як особливу касту, як братство. Отвратительный слет, проституток нету, наркотиков нету. Все классно, они просто не знают места.